У Красилові в приміщенні старої котельні облаштовують спортивно-реабілітаційний центр. Реконструкцію розпочали ще у 2017 році, говорить голова Красилівської громади Ніла Островська. Зараз уже виконано 90% робіт, показує директор будівельної компанії Олександр Швед. Закінчимо благоустрій території, розпочинаємо монтаж технологічного обладнання великого і малого басейнів. Також закінчується монтаж електросилового обладнання. Центр розташувався у двоповерховому приміщенні. На першому поверсі облаштовують два басейни. Один для дорослих, який має розміри, які дозволятимуть проводити змагання, та дитячий басейн, в якому проходитимуть реабілітацію та навчатимуть учнів плавати. Також встановлять спеціальну ванну для гідромасажу для дітей з інвалідністю. На другому поверсі знаходиться приміщення реабілітаційного центру, яке розраховане для реабілітації людей з інвалідністю та учасників АТО ООС. Тут у нас буде кабінет психолога, де безпосередньо кожен бажаючий зможе звернутися, йому нададуть відповідну фахову консультацію і допомогу. Тут у нас буде кабінет для безпосередньо для учасників бойових дій. Це буде така безпосередньо релакс-зона для них. Це буде круглий стіл, це будуть стільці, це буде м'яка частина, це будуть відповідні меблі, такі відповідні крісла, які забезпечують реабілітацію, підтримку спини. Тут групові кімнати для занять з дітками. Оце величезний кабінет, у нас це буде спортивний зал, тут відповідно має бути покриття резинове. Це у нас буде кухня, де безпосередньо буде виводитися харчування. Тут передбачений спеціальний підйомник, яким буде їжа знизу доверху постачатися, і буде міні-кухня така. Окрім цього, тут буде працювати масажист, реабілітолог, музичний кабінет, додає заступниця міського голови Марина Слободянюк. Жительки Красилова Наталія та Ірина – матері двох дітей із інвалідністю. Жінки розповіли, що мріяли про створення такого центру у Красилові. Нам з сином доводилося раніше по кілька разів на рік їхати до Трускавця, до Одеси чи в Київ і проходити там реабілітацію. А тепер ми маємо можливість в своєму рідному місті відвідувати такий сучасний заклад. Я, як мама дитини з особливими потребами, з проблемами опорно-рухового апарату, надзвичайно задоволена, що тепер у нашому місті буде, перш за все, басейн. Тому що ми більше 5 років відвідували басейн міста Хмельницького, по 2 рази в тиждень їздили, це дорога, також кошти. І тепер це буде дуже класно, що це буде в нашому місті, не треба нікуди їздити. У Красилові на даний час проживає 152 дитини з інвалідністю, говорить голова Красилівської громади Ніла Островська. Жаль, щороку кількість діток-інвалідів збільшується, діток з обмеженими можливостями. І, на жаль, батьки вимушені їздити далеко, щоб проходити реабілітацію. А зробити такий заклад саме в нашій громаді – це буде вирішенням багатьох проблем і профілактикою багатьох захворювань. Та додає, чому для створення реабілітаційного центру обрали приміщення старої котельні. Коли всі жителі, які навкруги в мікрорайоні проживають, перейшли на індивідуальне опалення, ми вирішили, що саме в центрі міста доречно зробити об'єкт, який буде слугувати для всіх жителів громади. І як ми вже знали давно, мрія багатьох красилівчан і вже жителів нашої громади – мати власний басейн. Відкрити спортивно-реабілітаційний центр планують цьогоріч восени. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.